Доброго вечора, шановні глядачі. Це програма «Точка зору депутата». І ми запросили до нашої студії депутата Миколаївської обласної ради Тетяну Василівну Демченко. Будемо говорити про результати пленарного засідання 13-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради, яка відбулася 27 квітня. Доброго вечора. Доброго вечора. Тетяна Васильовна, 27 квітня у четвер відбулося засідання 13-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради. Непросте засідання, на якому приймалося декілька політичних рішень. Чому депутатський корпус прийняв для себе таке рішення голосувати більшістю за ті питання, які були запропоновані? Як ви вважаєте? Ви знаєте, сьогоднішнє засідання сесії Миколаївської обласної ради доволі неординарне. Я працювала в обласній раді не тільки головою обласної ради, я неодноразово обиралася депутатом обласної ради. І хочу зазначити, що такого засідання на своєму віку я ще не пам'ятаю. Ну, не доводилося, слава Богу, мені бути на таких засіданнях, де повністю ігнорувалася точка зору будь-якого депутата обласної ради. Сьогодні дуже важливі були винесені на розгляд сесії питання. На жаль, по більшості з них доповідачі навіть рот не розкрили. Вони були проголосовані одноголосно більшістю, ну, можу сказати, що карманною більшістю нинішньої влади в облдержадміністрації, тому що я не думаю, що цих депутатів не цікавить питання, основополагаюче питання розвитку нашої області, питання соціально-економічного розвитку Миколаївщини. Сьогодні дуже багато питань і в мене, як у депутата, і в моїх виборців. І саме головне, що сьогодні людей хвилює, а що буде завтра? Це сьогодні найбільш хвилюючий момент. Люди хочуть знати, що буде завтра, куди ми йдемо, як ми розвиваємося, що буде з робочими місцями, що буде із заробітною платою, що буде з іноземними інвестиціями, що буде із підприємствами, бюджетоутворюючими підприємствами нашого обласного міста, які ми всі однозначно знаємо, орієнтовані на російський бізнес. Людей дуже багато хвилюючих питань. В кінці кінців, що буде з суднобудуванням? І чи воно буде, те суднобудування? Що буде з людьми, які працюють на державному підприємстві, заводі 61 комунара, і мають сьогодні величезні борги по заробітній платі? На жаль, ну, не то, що доповідачі нічого нам не сказали, окрім того, що вони щось на комісії інформували. Я була на всіх комісіях, а нічого вони не інформували. Вони просто на будь-яке питання, яке ми ставили, яке я ставила, вони просто відбивалися, просто давали контраргументи. Тому, ви знаєте, я, повертаючись до нинішньої сесії, хочу сказати, що ситуація дуже тривожна. Мене, як депутата обласної ради, як людину, яка пропрацювала в органах місцевого самоврядування не один рік, ця ситуація дуже і дуже тривожить. Ну от, візьмемо приклад комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв», хоча відтепер, після засідання 13-ї позачергової сесії, дане підприємство носить дещо іншу назву. Це Миколаївський міжнародний аеропорт. Прийнято рішення створити на базі Агенції розвитку Миколаївської області інше підприємство. Навіщо робити два підприємства? З одного – два. А що буде з тими боргами, які залишились за комунальним підприємством «Міжнародний аеропорт Миколаїв»? Ваша думка. Хто був на сесії, то чули люди, або хто дивився запис сесії в режимі онлайн, ті люди бачили, що я задавала доповідачу ці питання, які ви мені задаєте. Вони також мене хвилюють. Мені дуже важко зрозуміти, чому ми, створюючи одне підприємство, комунальне підприємство із різницею в назві, було Миколаївський аеропорт Миколаїв, а зараз міжнародний, Миколаївський міжнародний аеропорт. Що зміниться? Зміниться тільки одне. Міняється після цього тільки одне, що ми залишаємо усі борги за старим комунальним підприємством
І не просто борги, не просто кредиторів залишаємо з носом, образно кажучи, по-народному, яким наше комунальне підприємство винне ті чи інші суми. Саме страшне і неприємне, що ми людей залишаємо. Адже зовсім недавно до мене зверталися люди, трудовий колектив цього комунального підприємства, і просили допомогти вирішити питання погашення боргів по заробітній платі. 2 місяці тому назад це було більше 6 мільйонів гривень. Стільки зараз сказати важко. Напевно, що, мабуть, більше. Але ж крім цих боргів, іще існують значна сума боргів по відкритим виконавчим провадженням. Це люди зверталися в судові органи для того, щоб вирішити своє питання відносно оформлення на пенсію, відносно того, щоб стати на біржу і так далі, і тому подібне. Тобто ми залишили, прийнявши це рішення про створення нового комунального підприємства, не тільки людей в стороні, ми ще й державу залишили, тому що є цілий ряд боргів перед пенсійним фондом, перед податковою адміністрацією і таке інше. Я особисто вважаю, що було б правильно піти по шляху розвитку наших сусідів Херсонського аеропорту і спокійно, виважено підійти до того, щоб і погасити борги, і попрацювати перед людьми, і попрацювати з кредиторами, з ким здомовиться про відстрочку, з ким взагалі вирішить питання про списання, з кимсь реструктуризувати борги, але не поступати так, як поступають, м'яко непорядні люди. Просто залишили все одне в стороні і малюємо із нової, на чистому аркуші малюємо нове підприємство. Я хочу закінчити, що я сьогодні висловлювала свою думку відносно того, що ми рішенням сесії сьогодні виділили 50 мільйонів гривень на встановлення нашого комунального підприємства. Тій організації, яку ми тільки створили, вона навіть не зареєстрована. Не зареєстрований статут даної організації, бо ми його тільки затвердили. На жаль, немає керівника, бо керівник будь-якого комунального підприємства і аеропорту в тому числі затверджується тільки рішенням сесії обласної ради. Тобто цей керівник, що є, він буде з приставкою ІО. Давати ІО, ТВО, тимчасово виконуючому обов'язки керівника, суму коштів в руки в розмірі 50 мільйонів, я вважаю, що це надто неправильний крок. Тому питань дуже багато по цьому рішенню. Я дуже хотіла почути відповіді від високопосадовців, від керівництва облдержадміністрації. На жаль, обговорення цього питання було переведено просто в фарс. Була зібрана певна кількість депутатів, які голосували, вони проголосували, затвердили програму розвитку аеропорту, у якій зазначена сума немало небагато 742,5 мільйона гривень. Це сьогодні. Але пройде час, повірте, і інфляція, і курс долара, вона збільшиться однозначно і до мільярда, і до не знаю до яких величин. Тому я сьогодні попросила записати в протокол рішення сесії запевнення заступника голови облдержадміністрації Гайдаржи про те, що аеропорт буде пущено в дію у серпні місяці цього року. Я запропонувала заслухати у серпні місяці або вересні місяці на сесії обласної ради звіт облдержадміністрації. А як же використані ці 50 мільйонів гривень? Це дуже великі кошти. Тим більше, що невідомо, що робиться з майном. Де майно нашого комунального підприємства? Я задавала питання, чому воно не в статутному фонді вновь створеного підприємства? Відповідь одна – воно ваше, воно є обласною комунальною власністю. Все це так, але існує якась елементарна… Тетяна Васильовна, відповідно, якими можуть бути юридичні наслідки прийняття ось такого рішення для депутатського корпусу Миколаївської обласної ради? Я не знаю, які будуть юридичні наслідки. По великому рахунку, я оптиміст. І мені хочеться вірити, що нинішнє керівництво облдержадміністрації і депутати, які голосували, вони теж за себе взяли відповідальність,
все-таки зроблять все для того, щоб ці кошти були ефективно використані, щоб не були введені в оману і жителі нашої області, і жителі, і ті люди, яким дійсно потрібний аеропорт. Я хочу зазначити, що були дуже великі сподівання, сьогодні ділилися кошти обласного бюджету, вільні залишки, які були у обласному бюджеті, утворилися на 1 січня 2017 року, а це немало небагато, більше 190 мільйонів гривень. Повірте, в мене були великі сподівання на те, що будуть виконані попередні рішення сесії. Одне рішення сесії від 10 листопада, там, де ми говорили про суттєве збільшення фінансування на безкоштовні ліки і суттєве збільшення фінансування обласних програм медичних, де ми прийняли програму зовсім недавно, у цьому році ми програмі медична програма «Онкологія», і ми зазначили, що на реалізацію цієї програми треба 56 мільйонів гривень. У мене були великі сподівання, що оця сума, значна сума коштів, вона все-таки спрацює на те, що підтримує нашу медицину. На жаль, на медицину дійсно дали гроші, але всього-навсього 25 мільйонів. 25 мільйонів гривень – проблеми, які сьогодні мають місце в охороні здоров'я нашої області, не вирішують. Зокрема, в обласному онкологічному диспансері. І я буду говорити не тільки про обласний онкологічний диспансер, куди я ініціювала виїзд нашої профільної комісії, де ми на власні очі побачили, в яких умовах лікуються наші люди. В радіаційному відділенні нам чоловіки розказували, це було ранньої весни, що вони зранку встають і іней витирають із чола, тому що настільки холодно в радіаційному відділенні. І якби ж це тільки була одна проблема в онкології, радіаційне відділення. Я хочу зазначити, що проблем багато не тільки в онкологічній лікарні, яка дійсно потребує суттєвих капіталоукладень. Проблем багато практично у кожній нашій обласній лікарні. Подобається нам, не подобається. Ми категорично виступаємо проти створення госпітальних округів, коли будуть реорганізовані лікарняні заклади в нашій області, і буде тільки 4 госпітальних округа. До речі, про госпітальні округи. Я хочу закінчити. Депутатський корпус вже прийняв рішення про те, щоб призупинити дію. Ми таке прийняли рішення, і ми подали таке звернення до Кабміну. Але госпітальні округа, вони будуть, хочемо ми того чи не хочемо. Я хочу сказати про інше. Я хочу сказати, що якщо сьогодні реформа у медицині в нашій державі заключається в тому, щоб створити госпітальні округи, то нам сьогодні як ніколи потрібно приділити увагу нашим обласним лікарням. Сьогодні як ніколи наша медицина, медицина нашої області, відстає від медицини навіть навколишніх областей. Ви подивіться, скільки сьогодні люду їздить до Одеси, до Кіровограду, до Херсону. Ми взяли інформацію від Департаменту охорони здоров'я. Скільки треба коштів на обладнання медичне? Нагальна потреба. Нагальна потреба по області, по всім лікарняним закладам – це 200 мільйонів гривень. Пробачте, що 200 мільйонів гривень для області – це великі кошти, коли вільних залишків по всіх рівнях місцевих бюджетів на 1 січня цього року у нас в області більше 1,5 мільярда гривень. Але, на жаль, влада не вважала за необхідне зробити серйозний наголос на медицину. Ще одну позицію про медицину скажу. Середній розмір за минулий рік безкоштовних ліків на один койко-день у наших обласних лікарнях складав 32 гривні. На 2017 рік заплановано 32,50 копійок. 32 гривні 50 копійок. У районних міських лікарнях і того менше. Цей показник на рівні 26-25-26 гривнів. У деяких районах по 7-8-9 гривень медикаментів виділяється безкоштовних на один койко-день. Народ, це ненормально, це жахливо. Тим більше, що державні програми, медичні державні програми,
вони вкрай погано профінансуються останні роки. Я візьму свіжо в пам'яті інформація за минулий рік. Із 120 мільйонів коштів, які держава повинна була направити на реалізацію, на підтримку медичних програм, самих різних, і онкологія, і СПІД, і вакцинація, і все таке, ми отримали близько 17 мільйонів. Близько 17 мільйонів. Я хочу зазначити, що сьогодні, як ніколи, ми повинні повернутися лицем до медицини. І причина не тільки бідність наших людей і неспроможність лікуватися. Причина ще і глобальна полягає в тому, якими стрімкими темпами іде падіння чисельності нашого українського народу. За минулий рік населення у нашій державі скоротилося більше як на 170 тисяч. Населення в нашій області скоротилося більше як на 8 тисяч. Тобто навіть не один райцентр, а півтори райцентра раз і немає. Якщо перевести на села, то це десятки сіл щорічно зникають із карти області. Ну от впродовж цієї теми ви говорили під час засідання постійних комісій Миколаївської обласної ради, готуючись до позачергової сесії, звертали увагу на необхідність функціонування обласного пологового будинку, а не відділення, яке сьогодні, на жаль, не вирішить всіх проблем породіль і дитинства. Я дякую вам за це питання. Я хочу сказати, що у нас в області уже на сьогоднішній день не працюють у цілому ряді районів, не працюють пологові будинки. А в зв'язку з тим, що буде, подобається нам чи не подобається, все-таки реалізована в кавичках реформа медична у нашій області, буде створено 4, так як хочуть зробити, 4 госпітальних округа, повірте, практично пологових будинків у районних лікарнях не буде. Вони будуть тільки в 4 у цих госпітальних центрах, госпітальних округів. Я не один раз піднімаю питання і наполягаю на тому, і ставлю, до речі, не тільки перед цією владою, а і перед попередніми керівниками нашої області я ставила питання про крайню необхідність створення обласного пологового будинку у нашій області. На жаль, ми це питання не вирішили. Я скажу відверто, я вчора була на прийомі у мера нашого міста, Сінкевича Олександра Федоровича, по одному питанню, по одному єдиному. Створення, передача якогось із пологових будинків. Оскільки їх багато? Їх 3 міських пологових будинка і в місті Миколаєві ще 2 районних, які відносяться до району комунальної власності. Це Вітовський район і це Миколаївський район. Я попросила мера, зробіть аналіз і покажіть. І мені, хоча я й без аналізу знаю, що на сьогоднішній день ці будинки працюють на 20-30% від своєї потужності. Тому це дійсно важливе питання. І які б гарні нам не малювали показники відносно дитячої смертності, повірте, вона має місце. Повірте, по даним медиків, більше 90% жінків, вагітних жінок, мають патологічні хвороби. Тобто вони повинні бути під наглядом спеціалістів, під наглядом лікарів. Який нагляд, коли в моєму Єланицькому районі вже 4 роки немає пологового будинку? Коли жінки то в Новий Буг, то в Нову Одесу, то в Вознесенськ, і їх зрозуміло, як там приймають. Ну, як приймають. І відповідної служби для надання допомоги дітям немає. Питання дуже важливе. Я хочу зазначити, що питання ситуації розвитку медицини сьогодні також повинно було слухатись на сесійному засіданні. На жаль, доповідач вийшов, він ні пари з вуст не сказав. І не зрозуміло, а яка ж буде подальша доля з медичними закладами області? Хоча в нас є рішення сесії обласної ради, ще до 1 грудня ОДА повинна була надати депутатам програму розвитку медицини в області. Нема ні програми, ні просто елементарної ясності. Про пологовий будинок сказали, про безкоштовні ліки сказала, про обладнання сказала, про необхідність того, що потрібно сьогодні людям, як ніколи, допомогти із безкоштовними ліками сказала. Вважаю, що
неодноразово вносила на розгляд сесії обласної ради пропозицію. І вчора на президії вносила, сьогодні вже й не озвучувала на сесії, розуміла, що не пройде ця пропозиція. Відносно внесення змін до програми соціально-економічного розвитку, де б ми зазначили надання допомоги важкохворим дітям, як в межах області, так і за межами і області, і нашої держави. Я пропонувала, що повинно бути відпрацьоване положення, і маса дітей, які сьогодні, і батьків, які сьогодні понукають по всьому білому світі, ходять з простягнутою рукою, вони могли б свою проблему, не всі, хай би не отрималося з усіма, хай би частково, але це можна спокійно зробити за рахунок обласного бюджету. На жаль, підтримки від депутатського корпусу я у цьому питанні не отримала. Це дуже прикро. І я говорила депутатам, ви не підтримуєте тільки по одній причині, тому що це не стосується ваших дітей. Дай Боже, щоб діти наших депутатів і діти всіх моїх земляків були здоровими, але маємо те, що маємо. На жаль, дуже багато дітей хворих, і, на жаль, ми сьогодні не виділили достатнього фінансового ресурсу навіть на те, щоб здійснити вакцинацію самих маленьких, новонароджених наших земляків, саме святе і дороге, що є у кожної родини, у кожної сім'ї, це маленькі діти. А ми сьогодні тільки констатували, вакцини не вистачає, її немає. Та вакцина, що є, це чи то генерики із Індії, чи то генерики з Китаю, від яких діти страждають, тому що це все експерименти на дітях. Тому, на жаль. А нерідко і помирають. На жаль, і так. Багато випадків і таких. Ви праві. На сесії депутати від фракції «Батьківщина» порушували питання стосовно ринку землі. От ваша точка зору, як ви вважаєте, сьогодні необхідно продовжити мораторій, той, який був, на продаж землі сільгосппризначення? Сьогодні не тільки потрібно продовжити мораторій на продажу землі. Я однозначно обома руками за те, щоб цей мораторій було продовжено. Якби мені сьогодні дали слово, коли розглядалось виконання програми соціально-економічного розвитку, то я б сказала, що обласній владі сьогодні, як ніколи, необхідно звернути увагу на ситуацію в селах нашої області. Адже ми аграрна область, і наші аграрії доволі суттєвий внесок роблять у те, щоб економіка нашої області розвивалася, і те, щоб валовий внутрішній регіональний продукт був на достатньо нормальному рівні. На жаль, ситуацією в селі мало хто цікавиться на сьогоднішній день. І я хочу звернутися через телебачення і до високопосадовців, і до депутатів. Шановні, якщо ми не повернемося лицем до людей, які працюють на селі, які займаються аграрним бізнесом, якщо ми не побачимо і не розберемося, а чому сьогодні купа грошей у сільських, у районних бюджетах, чому багато вільних залишків і як від цього потерпають сільгосптоваровиробники, то, повірте, ситуація буде заключатися дуже коротко в одному. Ми просто ріжемо курицю, яка несе золоті яйця. Адже чому грошей багато? Тому що суттєво збільшений податковий тиск на всі сільгосппідприємства. Підприємства 4-ї групи АПК, фіксований земельний податок, мають на сьогоднішній день у 50 разів більше, ніж це було у 2013 році. Збільшили податок з доходів фізичних осіб. Ввели для аграріїв просто жахливу норму відносно сплати ПДВ. Щоб ти не продав, чи то зерно, чи молоко, чи м'ясо, 20% винь і полож. Від цього що? Чому страдають від цього села? Села від цього страдають тому, що бізнес, хочемо ми чи не хочемо, він іде в тінь. Тому що витримати такий податковий тиск, коли на одну гривню заробітної плати підприємство і люди повинні сплачувати більше 60 копійок податків, повірте, такого в світі, в мирі ніде немає. Тому від цього залежить і розвиток шкіл, і розвиток всієї інфраструктури,
у кожному нашому селі Миколаївщини. Тому я вважаю, що влада повинна повернутися лицем до сільського жителя, розібратися, а чому сьогодні йде масове знищення тваринництва у сільських населених пунктах? Чому селянин не тримає корову навіть як джерело реального надходження живих коштів? А він її не тримає. Ви подивіться, настільки зменшилося. Сьогодні важко подивитися статистику, бо, на жаль, перестали вести статистичні дані по наявності великої рогатої худоби і іншого поголов'я тварин у районах, у селах нашої області. Тому ситуація дійсно тривожна, і радуватися тут мало чому є. Треба уважно розібратися. Декілька хвилин у нас до завершення програми. Ваша точка зору просто цікава на створення нової депутатської групи в обласній раді. Не секрет ні для кого, що у засобах масової інформації вже було розповсюджено певний меседж про те, для кого і для чого створюється нова депутатська група. Ну, ви знаєте, я завжди вітаю створення будь-якої депутатської групи, якщо ця група налаштована на вирішення конкретних питань, і питань не політичного, підкреслюю, а іменно важливих питань для жителів нашої області. Ну, от сьогодні ми почули про те, що така політична, про те, що така депутатська група створена. Завдяки цій депутатській групі ми сьогодні змогли заслухати питання, про які я говорила. Чи по аеропорту, чи по медицині, чи по суднобудуванню я задавала питання, про погашення боргів перед працівниками 61-го заводу, 61-го комунара, заводу 61-го комунара. Ми про це почули? Да ми нічого не почули. Тому що депутатська група просто піднімала руки, не вважаючи за необхідне надати слово навіть тим депутатам, які записалися на виступ. Повірте, у практиці роботи депутатів Миколаївської обласної ради такого ще не було. Це ненормально. Я дуже сподіваюся, що депутатська група буде налаштована і консолідована все-таки максимум на вирішення проблем жителів нашої області. А сьогодні давайте спитаємо і задамо собі питання. І мене спитають виборці, Тетяна Васильівна, а що сьогодні вирішили на сесії? Таке, що полегшило нам життя. Я скажу тільки одне, що звернення, яке я пропонувала до Кабінету міністрів України відносно суттєвого збільшення коштів на безкоштовні ліки, бо це фікція, а на безкоштовні ліки, ми порахували з депутатами 3 гривня на одну хвору людину на один місяць, а на рік 28 гривень. Оце одне звернення, що ми прийняли відносно збільшення фінансування на медицину із державного бюджету. А що ми ще прийняли? Дуже важко сьогодні дати відповідь, а що ми сьогодні прийняли таке, що полегшило б життя нашим виборцям. Тому я маю сподівання, що здоровий глузд переможе, і що депутати не тільки будуть заявляти про свої наміри працювати на благо свого рідного краю, а що вони дійсно перейдуть від слів до діла. Дякую за те, що були в нашій студії. Нагадую, ми спілкувалися із депутатом Миколаївської обласної ради Тетяною Демченко. До зустрічі в ефірі.